Приклад, зацитую висновок Рахункової палати, цитата. Учасники антитерористичної операції та особи, які здійснили заходи з забезпечення національної безпеки, оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, позбавлені своєчасного і достовірного інформування про зміст послуг і порядок їх одержання. І це ключова проблема, коли безпосередні громадяни, які потребують і мають право за законом на отримання такого роду послуг, про це навіть не проінформовані. Це звіт про роботу Міністерства ветеранів. Сьогодні бачу, ну, ситуація змінюється. Я вже тут в кулуарах Олександр казав, що я бачу таку сталу комунікацію з моменту його заходу на посаду. І це, розумієте, повинно відбуватися не тільки з цільовою аудиторією, да, з ветеранами. Да? Донесення до суспільства, що ветеран – це не скорботна постать, а що це постать героїчна. Щоб їх не боялися. Дуже воно, ну, в мене знайома там дівчина, кажу, я кажу, це були в кафе, там були хлопці, типу, з війни, ми зразу звідти пішли. Я кажу, чого? Ну, каже, я їх боюсь, каже, а вдруг він підійде в мене і вдарить. Або вкусить. Повістку, так. Да. А це улюблений від спорту. Приїжджає там на Севастопольський ВОГ, є дві парковки для інвалідів, і там от, ну, вони постійно зайняті. Мені, щоб вийти з протезом, ну, там треба двері нормально відкрити. Просто беру, ну, по форуш приїжджає, перегорожую там, де вони стоять. Заходжу, кажу, шановні, хто стоїть на місцях? Хто випадково поставив на місця для інвалідів? Кому повістки? І такі зразу було, ой, час вираз, час приберемо. От, тому комунікація дуже важлива, тому що, ну, теж ставлення до тих, хто повернувся зараз. Я там залучаю кошти в ветеранський бізнес, у нас там є інструменти фінансові, це, я їх там, ну, це облігації, я веду перемовини з бізнесменами. Ну, у переважній кількості розмов тематика така, слушай, ну, так, відчув, але кажу, Серега, ну, слухай, нам оці, хто вже повернулися, які нас не захищають, які вже там ноги там відкинули по посадкам і руки, вони нам, ну, не цікаві. А оті, ми ж донатимо, ті, які там нам можуть наші інтереси захищати, ці да, а інші ні. А насправді проблема, от яка була озвучена з розборками з СПІВІ, з РЕБами, з дальнобойною зброєю, так він каже, я ж снайпер, я ж працюю на удалюнці, 2000 метрів. От. Це дуже нагальна штука, і нам, ну, підприємництво – це той шлях, який дозволить людям повернутися знову в суспільство. Це сублімація війни, це дуже потужний інструмент, знову, ну, соціалізація. Ну, я завжди кажу, що вже нема такого, типу, реінтегрувати ветеранів у суспільство. У нас вже стільки учасників бойових дій, це треба, вже суспільство має змінитися під існуючий контекст великої війни, великої кількості людей з бойовим досвідом. Тепер вже суспільство потрібно інтегрувати у ветеранів.